Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі «Я заробляю та інвестую». І сьогодні ми розглянемо топ-5 сайтів для заробітку в інтернеті без вкладень грошей. Ну що ж, поїхали! Так, перш ніж ми почнемо, я вам показую свій паєр-рахунок. Тут, дивіться, в мене зараз є 0 рублів. Подивимося, скільки мені вдасться вивести з тих 5 сайтів грошей. І в кінці випуску я вам покажу. Всі сайти, які я вам буду показувати, вони дійсно платять. Я вже виводив не раз. Тому можете пробувати. Давайте почнемо тоді. Так, і наш перший сайт називається Bizon Invest. На ньому можна заробляти декількома шляхами. Перш за все, тут можна і вкладати гроші, і заробляти, не вкладаючи грошей. Дивіться, перший шлях – це є перегляд реклами. Ось, дивіться, ви нажимаєте на банер, вам відкривається таке віконце. Ви чекаєте, ось, 5 секунд, прийшло, закрили, маєте 2,8 срібних монет. Ось тут, бачите, є рахунок, це є рахунок на вивід, а це є рахунок, з якого ви можете купляти на цьому сайті офіси. Зараз я вам детальніше покажу. Дивіться. Коли, наприклад, назбирали гроші на вивід на перегляді реклам, ви можете або їх вивести собі на рахунок, або купити, наприклад, офіс. І цей офіс кожного дня вам буде приносити монети, які ви обмінюєте потім на реальні гроші. У мене зараз є от таких 5 офісів і одне кафе. Ось, ну там тут все можна почитати, скільки платить за одну годину. Там 6% в годину, тут якщо вже кафе, то є 70% в годину. Тобто, після цього, як ви купили офіси, у вас тут збирається розділ бухгалтерський учет. Монети срібні, ви їх, ці відсотки міняють на них. Опа, обміняв. Так кожного дня собі можна буде обмінювати. І, так як я казав, перегляд реклами, тут є пару варіантів. Ви можете дивитися банери, можете переглядати на YouTube відео, виконати різні завдання. Ну, саме популярне це от такі швидкі перегляди банерів от по 5 секунд. Раз, тут рахується 2, 3, 4, 5. Так, просмотр зарахований, успішно начислені. Так, ну дивіться, в мене вже є гроші для виводу, зараз я вам покажу, як я їх вивожу. Так, заказати виплату. Мінімальна сума для виплати це є 200 монет. У мене зараз 203. Тут я ввожу свій Pair рахунок. Обов'язково зареєструйтеся в Pair, тому що тут більшість заробітків вони переводяться на Pair і вони переважно без комісії, тому це круто. Так, дивіться, зараз роблю виплату. Окей, так виплачено. Ну я виплачую, будемо чекати, поки гроші прийдуть. От, дивіться. Оп, і вже є. 1,99. Дуже швидко. Bizon Invest сайт він дійсно платить. Я на ньому вже давно сижу. Собі просто так заробив на перегляді реклами, купив офіси. Потім кожного дня отримую від них бонуси. І собі перераховую на рахунок. Ще тут є, кожні 24 години ви можете отримати щоденний бонус. Тобто, бачите, в мене ще одна година для того, щоб його отримати. Ви сюди заходите, нажимаєте, тут буде банер, ось тут. Чекаєте 30 секунд і вам нараховуються срібні монети. Сайт платить, бачила, я вивів. 1,99. Чітко. Все, ми його закриваємо. Так, наш другий сайт. Другий сайт називається Drift. В цьому сайті ви купляєте собі машини, які працюють на вас, вони вам заробляють відсотки. Коли ви зареєструєтеся за моїм посиланням, вам буде безплатно дається одна машина. Зараз я вам покажу, от таксопарк. Ви отримуєте одну машину, яка вам от нараховує гроші. Ви можете собі купляти їх тут, вони будуть вам більше грошей приносили, але ми зараз розглядаємо без вкладів, тому я вам покажу, як тут заробити без вкладання грошей. Тобто ви собі вже маєте безкоштовну машину, там почекали пару днів,
І мінімальний вивід це є 1 рубль. От зможете перевести собі на рахунок. Так, а ми дивимося зараз на заробіток. Перший заробіток це є також. Ви заходите, отримуєте ежедневний бонус. Кожних 24 години. Ну, в мене вже осталось 7 годин, я вже його забрав. Там нарахується 0,01 рубль, чи щось 3 рубля, чи щось такого плану. Потім є другий спосіб заробітку на цьому сайті, це є лотерея. От дивіться, нажимаєте тут «Участвувати в лотереї». І ви будете брали участь в розгрізі машини, яка вам буде також приносила дохід. Тут також можна виконувати різні завдання, собі почитаєте які. Також є заробіток на перегляді реклами. Так от, так само, такий самий, як в попередньому сайті. От, нажали, вам вибиває сайт. Ось. Тут є час, чекайте там 20 секунд. Ну, чим є сайт, там можна від 5 секунд до 1 хвилини. Чим довше чекаєте, тим більше заробіток. Там на кожну рекламу свій таймер. От так от, взяли, зайшли, почекали тих 20 секунд. 1, 0. І тут вам вибиває капча. От цю цифру прийшли тут знайти. Нажали. Вам зарахувалася от сума. Закрили сайт. І так кожен розділ. Нажимаєте, заробляєте. І тут є три рахунки для покупок, для виплат і для реклами. Ну, на зараз цікаві для виплат. От ми щойно переглянули рекламу, обновили. Чик, нам зарахувало, було 0,3, стало 0,5. Тобто ви переглядаєте рекламу і вам зараховується все для виплат. Тепер пробуємо вивести гроші. Виплата, заробітка. Так, йдемо на пайр. Вивід мінімальний на пайри від 1 рубля. 5% якась комісія. Ну, інші беруть більше комісії. Так, а ми, як завжди, на пайр. Вводимо свій рахунок. Так, я тут його копіюю. Скопіював рахунок. Вставив. Сума у нас є 1,05. Вводимо 1,05. 5. 1 цент комісія, заказати виплату. Там є свій пароль, я його ввожу. Так, оп, виплата, бачите, у нас вже зменшилось, 0 рублів. Так, перевіряємо рахунок, оп, і зразу ще пригнуло до нас. Вже на двох сайтах ми заробили 3 рубля. На ізі. Ізі, самі бачите ось. Показую ще раз історію. Це перший сайт Bizon Invest. Другий сайт Drift. Ізі. Якщо ви знаєте якісь сайти для заробітку, ви пишіть мені в коментарях, я їх розгляну. І можливо вони вийдуть у моєму наступному випуску. Так, третій сайт нас називається RuCaptcha. Сайт, на що ви на ньому робите? Ви вводите, ну, нажимаєте на картинки або вводите букви. Як це працює, зараз вам покажу. Так, наприклад, «Начать роботу». Нажимаємо «Начать роботу». Тут нажимаєте «Старт». Вводите от надписи там. Це «Friend» на питання. Потім «Помтер». Так, і бачите, ну, я виконав два завдання, от дві капчі, і мені тут зарахував 0,02 рубля. Цей шлях дуже довгий, він менш популярний, його так вводити. Я вам покажу легший спосіб і більше заробляти. Дивіться, отут зверху є RuCaptcha Bot. Ви нажимаєте сюди. І тут ви закачуєте програму, зараз покажу, як вона виглядає, і ви зможете набагато швидше заробляти. Так, нажимаємо сюди. І тут є ось скачать. Зараз закачує програму. Це сайт дуже давно вже працює. Ви просто виконуєте завдання, вам капають центи. Так, завантажено. Ось, появився у вас zip-файл, ви його розархівовуєте. Так, розархівовуєте. Заходите в цю папку, нажимаєте на RuCaptcha Bot.
тут, бачите, тут потрібно ввести свій ключ. Я вам покажу, де його взяти. Так, повертаємося сюди назад. Сайт дуже простий, легкий, і тут нічого складного немає. От тут є ваш client key, вибираєте його, копіюєте, вставляєте в цього бота. Далі. Так, ну, у нас появилася от перша капча. Дивіться, тут пише завдання: знайдіть світлофори і нажміть на них. Так, ми нажимаємо на світлофори. Далі. Світлофори. Ну, для початку вам може буде складніше, я вже трошки просто робив це завдання. Але нічого, з часом привикнути, бути швидко виконували. Ну, тут різні капчі бувають, ви просто тут читаєте завдання, що потрібно зробити. Ну, тут пішохідні переходи. Автомобілі. Сюди. Сюди, сюди. Я собі відключаю музику, коли якийсь є вільний час. Наприклад, зараз на карантині сижу вдома, не маю що робити. Заходжу. Ну, пару годинку часу посидів. Появляється галочка, а зразу бачите, вам тут зараховує, 15 є. Так, тепер нам треба нажати на автобуси, нажимаємо на автобуси. Все, якщо ми не бачимо ні автобуси, нажимаємо підтвердіть. Гідранти. Так, раз, два. Ізі, швидко. Чу-чу. Програма інколи довго думає. Все, гідрантів ми не бачимо, підтвердіть. Ще один. Раз, два, три. Ми бачимо гідрантів, підтвердіть. Вуаля, дан. Зроблено. Ну, ви зрозуміли. Зупиняємо програму. Ось таким шляхом виконуєте завдання. Тут є ваш рейтинг, він швидко набивається. Чим вищий рейтинг, тим краще завдання, більше завдань. Ось тут моя сума. Так, тепер ми заходимо на сайт. У нас зараз було 14.99. Обновляємо. 15.14 у нас є. Так, тепер пробуємо вивести. Заказати виплату. Так, тут є шляхи, з якими можна вивести гроші. І так, так, так. Ну, як завжди, як кажу, вам зареєструйтеся в Payeer. Всі посилання на сайти, на Payeer кошельок я вам залишу під описанням цьому відео. Так, а тепер ми пробуємо вивести. Так, вибираємо Payeer. Тут знизу ми вставляємо наш Payeer кошельок, номер. Так, обміняти. Так, вводимо суму. Вже 15.14. Заказати. Так, все. Ми замовили. От, сума для виплати 15.14 на Payeer кошельок. Ожидає виплату. Так, тут я не знаю, що вам зараз покажу, тому що треба трошки буде почекати. Можливо, в кінці цього відео появиться виплата. Ну, зараз зайдемо, подивимося. Ще поки немає, будемо чекати. Ну, ви зрозуміли, рюкапча. Заробляєте, там, пишете тексти, або закачуєте собі бота. Робите картинки, нажимаєте на картинки різні і отримуєте гроші. Все, зараз ожидають виплату. Ну, гроші приходять, це for sure, бо я вже це робив не раз. Ось. Тепер, друзі, переходимо до четвертого способу. Четвертий спосіб, ну, самий такий easy. Ну, четвертий, п'ятий спосіб, я буквально на днях його знайшов. Тут вам не потрібно нічого робити, просто заходите, от присадніться. Сайт називається Bitmaster. Так, тут вводите свій Payeer кошельок. Скопірувати. Ставили. Ввели код, який є на картинці. Так. Зайшли. Тут вам на цьому сайті нічого не потрібно робити, просто заходите, нажимаєте «Начать добивати», і вам в кожну секунду добуває по 0,0,0,0 сатоші. І запустили, може там через 2 тижні зайшли і вивели гроші. Тут показується, на який період накопичуються гроші.
Якщо ви поповняєте, платити можете, наприклад, від 10 до там, 50 тисяч рублів, то вам швидше нараховуються гроші і ви можете їх швидше виводити. Але так як ми розглядаємо без складання грошей, тут є вивод средств. Вам буде доступен вивід средств після того, як у вас буде 5 рублів на рахунку. У мене зараз є 1,04 рубля, потрібно ще почекати там тиждень-два, і я вже зможу вивести. Ну, але тут ви собі просто зайшли, нічого не робите, запустили, закрили, забули, сайт поставили нагадування на телефоні, так, зайди там через 2 тижні, зайшли, гроші вивели, все, ізі, маєте гроші. Сайт самий простий. Сайт п'ятий. Сайт п'ятий називається WebCoin. Ну, я його поставив так в топ-5 найнижчий сайт, тому що тут, ну, ви тут нічого не робите, ви просто нажимаєте «Начать майнінг», вам кожні 24 години нараховуються рублі, ви ті рублі переводите на рахунок, потім заказ виплати, або увеличити скорість. Ну, я зараз просто майню, це що я маю, наприклад, нажимаю от «Увеличить скорость», так, «Оплатіть». Так, є. Увеличено на 1 рубль. І бачите, в мене тут збільшується кількість добування монет в секунду. Сайт WebCoin, ну, він простий. Зайшли, запустили, вам нарахувалися, перевели на рахунок, вивели. Але тут є ще нюанс, що щоб вивести гроші, вам потрібно буде, скоріше за все, що запросити когось друга. Потім вам буде вже доступний вивід грошей. Ну, сайт такий, типу, я б не сказав, що аж класний, ну, але я його вніс в топ-5, як на ньому можна заробляти, не вкладаючи грошей. Тому ви собі просто зайшли, зареєструвалися, вклали там, поставили на запуск, вам нарахувалися, перевели на рахунок. І кожні 24 години заходите, повторюєте те саме. Можете їх виводити, можете збільшити швидкість, і вам там за день буде нараховуватися 1,2 рубля і більше. Ну що ж, ось таких топ-5 сайтів я вам сьогодні показав. Користуйтеся ними, заробляйте, інвестуйте, будьте багаті. Хай вам щастить, всім па-па!